Перший тиждень жорсткого локдауну у Києві вже спровокував транспортний колапс, спровокував різкий стрибок цін на послуги таксі та спричинив чимало скандалів. Найголовніше – ті самі спецперепустки, а точніше їхня наявність і видача заявникам, що й відносяться до об'єктів так званої критичної інфраструктури. Як відомо, вказані у цьому списку не тільки лікарні, правоохоронці, енергетика та оборона, а й представники ЗМІ. Щоправда, попри гучні заяви столичної мерії про півмільйона надрукованих перепусток, виявляється, Київ не готовий до реальної кількості громадян, яким кожного дня необхідно перебувати на робочих місцях. Більше того, і досі невідпрацьованою лишається система видачі цих документів. Якщо ви написали на таку-то кількість перепусток, це не значить, що ви їх отримуєте, тому що якщо у нас на 3-мільйонне місто видати 3 мільйони перепусток, то це буде ні про який локдаун мова, напевне, не буде йти мова. Тому що частина працівників мала бути переведена на онлайн, тобто на дистанційний режим. Не отримав перепустки у заявленій кількості і перший діловий. Для функціонування каналу необхідно було забезпечити перепустками 70 працівників. Однак КМДА видала лише 30. На питання ж, чому, попри обіцянки посадовців, спецпропусків не додали, у адміністрації заявили – в пріоритеті об'єкти критичної інфраструктури. Та відповідно до закону про основні засади забезпечення кібербезпеки України, інформаційні технології та телекомунікації якраз і є у переліку об'єктів критичної інфраструктури. Об'єкт критичної інформаційної інфраструктури – комунікаційна або технологічна система об'єкта критичної інфраструктури, кібератака на яку безпосередньо вплине на стале функціонування такого об'єкта критичної інфраструктури. Та навіть медики і комунальники, які, як запевняли у київській мерії, у пріоритеті для видачі спецперепусток, відчули на собі неузгоджену роботу адміністрації. Не усі змогли вчасно отримати спеціальні посвідчення, і у перший день дії посилених обмежень їх не пропустили у транспорт. Лікарням самим довелося вирішувати проблему доправлення своїх працівників на робочі місця. Частину нас завозили лікарі, саме відділення, а частину їхало на таксі, але за рахунок відділення. Ні в одній із цивілізованих стран, да, ну, Україна ж як би вважає себе цивілізованою страною, правильно? В центрі Європи метро не закривалося, розумієте? Тобто це взагалі нерозумно. Тобто це от такий план створює дуже великі неудобства для Києва. На таку ситуацію відреагував і Офіс Президента. Там назвали її неприпустимою та закликали столичну владу якнайшвидше виправити її. Водночас у КМДА виправдовуються, зробили все можливе, а затримки з отримання перепусток пояснили ажіотажем. Тим часом торгівля спецперепустками процвітає у мережі. Чула, вже гуляють вони по інтернету і бачила вже навіть її в очі таку. Я порівняла свою і липову, то вона відрізнялась від оригіналу. Кольорами, нерівно обрізана, ну і видно нюанси. До продажу спецперепусток начебто були залучені працівники «Київтеплоенерго». Комунальники цю інформацію спростували. Поліція з'ясовує всі деталі. Тим часом упіймати на гарячому тих, хто продає фальшиві перепустки, правоохоронцям вдалося лише 18-річну дівчину. Вона продавала в соцмережах фейкові дозволи для проїзду у громадському транспорті. У неї виявили 100 таких перепусток. У поліції додали, що за зверненням міської адміністрації відкрито кілька кримінальних проваджень і погрожують за торгівлю підробками. Ув'язненням до 3 років.